Вже завтра у Києві стартує чемпіонат Європи з бадмінтону. Турнір проходитиме до 2 травня у Палаці спорту. У ньому візьмуть участь майже 300 кращих ракеток Європи. Збірну Україну представлятимуть 15 спортсменів, серед яких троє дніпрян. У чоловічих категоріях змагатимуться Олександр Колесник та Іван Рущенко, а у жіночих матчах гратиме Марія Улітіна. За результатами Євро-2021 відбиратимуть спортсменів на Олімпійські ігри у Токіо.